كتير هو بودن ستون. Давайте розглядати динамічне керування пам'яттю на мові C та C++. Ну, це більш C. Тому масиви даних, які були, наприклад, розглянуті раніше, розміщуються в сегменті даних програми, які, відомо, має обмежений розмір. Також у програмі є доступ до динамічної пам'яті, яка називається кучею, вона ж хіп. Дані в цій області можуть розміщуватись та видалятися динамічно під час роботи програми, що дає змогу більш раціонально використовувати пам'ять девайсів. Для динамічного керування пам'яті необхідно використовувати пару функцій malloc, тобто memory allocation, та free. Free тут зрозуміло звільнити пам'ять. Функція malloc знаходиться у std bash і має наступний синтаксис: void malloc size, це тип аргументу та аргумент size. Вона виділяє заданий блок пам'яті розміром size у динамічній області пам'яті та повертає вказівку на початок цього блоку. Функція void free звільняє виділений блок пам'яті, який вказує вказівник, який було отримано попередньою функцією. Дивіться, оця зв'язка, ну, або пара функцій, має бути завжди пов'язана одна з одною. Чому? Тому що коли, наприклад, ви виділяєте пам'ять за допомогою функції malloc, а потім забуваєте звільнити пам'ять, то програмне забезпечення або застосунок програми, який ви створюєте, потім, там, наприклад, при зверненні або повторному використанні коду, який постійно виділяє або за своєю суттю виділяє пам'ять, буде приводити до того, що ваш застосунок буде постійно все більше виділяти пам'яті. Тобто буде виконуватись так звана помилка, яка називається витіканням пам'яті, втічки пам'яті. Увагу слід звернути також на те, якого типу у нас вказівники у двох випадках. Це так звана універсальна вказівка, яка може бути присвоєна будь-якій іншій вказівці, наприклад, заданим типом. Щоб розмістити масив цілих чисел заданого розміру у пам'яті та ініціалізувати його, потрібно використати такий шаблонний код. Бачимо, є std::. Перевірка коректності вводу нашого розміру масиву. І потім ми очищуємо. Давайте спробуємо, як воно буде працювати. Так, це доска. Так, реплит.
Він схожий, ретверно також є. Ця частина нам вже не потрібна. Форматуємо трошки наш код. Що тут відбувається? І дивіться, яка тут особливість. Щоб ви трошки не плуталися в синтаксисі, ось так, може, буде зручніше написати. Так. Ну, я б ще, можливо, і розмістив. У мене така звичка. Завжди, якщо вони використовуються лише у циклах, то... Ага. Бачимо, що нам не один раз використовується, тому повернемо. Але щоб вони плутались, і це індекс. Так, ми вже з вами знаємо, що ми можемо створювати функції. Наприклад, у нас буде функція void, яка буде ініціалізувати масив. Буде отримувати вказівник на масив array. Так, сюди ж потрібно перенести ініціалізацію рандомайзера. Так, N в нас розмірність масиву, ми також передаємо її сюди. То ми передамо в цю функцію напевно, що ще і цей аргумент. Нехай буде тут. Перевірка на ввод. Окремою функцією. Але вона вже буде повертати int. Enter array size. Потім ми, наприклад,
Можемо викликати цю Enter Array Size при створенні наших масивів інтів. Та передати цей вказівник Array. Ми просто передаємо начебто А. Enter. А потім ініціалізуємо так, цей масив та передаємо його до функції print array. Тому я приписував приклад з посібника, так, тому що у вас кожна дія має бути атомарною і виражена в вигляді, описана в коді в вигляді функції, що не перебільшує там, ну, строчок 10. Звикайте писати таким чином, тому що це гарний стиль. Так, знову отримав вказівку на наш масив. Виводимо текст. Знову я забув розмірність. Але дивіться, не хочу передавати сюди розмірність, як мені її визначити, цього масиву, кожного разу. Хто з вас мені підкаже? Глобальна переміна? Чи що? Создати глобальну переміну, яка буде розмірність? Ну, ось я вже створив. Ні, я маю на увазі обрахувати, як в заданому випадку, обрахувати розмірність масиву. Ми отримуємо вказівку на масив. Ну, розмір масиву поділити на розмір одного елемента. Я пишу size of A поділити на, але можливо будуть помилки, зараз будемо виправляти, чому або A, або ampersand A. Size of.
виведемо індекс елемента у квадратних дужках. Так, перша помилка інтерфейсу. Ми нічого не пишемо. Ніякого. Так, я без Visual Studio, тому мені потрібно системно. Визначити, який об'єм використовується. Пам'яті. Добре. Так, що там я 5 повинен ввести? Сайз дорівнює 2. Так, ось і наша помилка. Бо я ввів 5, а воно нам прахувало 5. Спроба варіант 2. А воно все рівно 2. Що за іспанський стиль? Memory allocation.
Що вони тут робили? Мені здається, ми такого взагалі не зробимо з динамічним масивом. Чому? Тому що, скоріш за все, ми будемо отримувати або значення в першому елементі, або його адресу. І нам завжди буде потрібна якась зміна, яка буде визначати кількість комірок, яку ми будемо обходити за допомогою вказівника. Тобто, починаючи від першого, так, а визначити ми ніяк не зможемо в даному випадку, тому що ми використовуємо динамічний масив, тому прийдеться сюди передавати все ж таки N. Так, що я хотів продемонструвати, це те, що якщо ми не будемо вчасно або парно викликати функцію free, так, то в нас буде витікання пам'яті. Пішла матриця. Спробуємо топ. Топ працює.
Бачимо, що тут один раннер якийсь. О. Тут бачите якийсь меморі. Давайте спробуємо. Бо ніяк. Ми не спробуємо відкрити дві консолі. Тільки одна консоль тут буде. Чи можна відкрити дві консолі тут? Add file, add folder, one console. History. Є ще сервіс, який в нас називається CS50IDE. Там можна відкрити дві консолі. Але я зараз не буду писати, можливо, функцію, яка буде чекати нам використання у Linux нашої пам'яті. Я просто напишу цикл. File. Більше за нуль. То ми будемо викликати всі наші ці операції. І я буду прохати когось. Він це запустив у Visual Studio, щоб ми побачили. Так, воно буде працювати. Вводити 100 тисяч разів я не хочу, це вручну. Давайте спробуємо 10. Так, ну, думаю, 10 раз воно його вивело. Або 9. Тут 10 раз. Так, ми його будемо викликати на ран. Добре. Так, я скидаю код для експериментів вам. А хто готовий показувати робочий стіл? Євгеній. Сложно, можна попробувати. Що всі такі мовчазні, ніхто не виривається. Просто перебарами не встигли проснутися.
Та всі не встигли прокинутись. Там нічого страшного. А ви куди код скидуєте? Я вже скинув тобі у директ в Інстаграм. А, в Інстаграмі? В Інстаграмі. Щас. Інстаграм. Телеграм. І, до речі, ми з вами писали на початкових парах консоль грам. У вас не виникало бажання його продовжити написати? Можна попробувати. Так, в консоль грамі би вже запустили, але потрібно писати сервер на сі. Віжуалка ошибки видають. Давайте розшариш десктоп. Щас. Воно видає помилки, чому? Я определенно окно розшарю. Та розшарю весь десктоп. Закриває порнхаб. Так воно не відкрите. Аніме... Яка різниця кому? Єдине, що ти можеш спалити, це якісь паролі. В тебе там паролів, ну, 200%. Вроді не відкрите нічого. Так, а де помилки? Ну, одна з них — це CRT Security. У мене вона вже була... ScanFS. Ні, там просто потрібно написати... Не знаю, я таким образом рішав. Я присваював це, і воно переставало читати це за ошибку. Ну, але дивіться, Visual Studio каже, що функція ScanF, в ній є вразливості. З точки зору безпеки. Кібербезпеки. Угу. Але ми продовжимо її використовувати. Ну, добре. Ну, там потрібно лише дописувати підкреслювання S. Все. Але лінки. Що за помилки? Void не можна використовувати для ініціалізації типу int. Де? 46-я. Малок. Цікаво, що Visual Studio це нам. Может, ему как раз таки не нравится, может, у нас просто int, а не присвоенное число, имя. Да не. То, что Максим изначально предлагал. Не-не-не. В пятой тоже была такая проблема, оно не хотело так просто работать. А что Максим было присвоить пропоновал? Слово. Присвоить вместо этого всего слова, вместо int. Ну, напиши. Я не зрозумів, правда, що ти будеш писати, ну, але спробуй. Ну, я і сам зараз не напишу, похоже. Да. Так, а це в тебе C++ проект, до речі, так. C++ я создав тільки що. У C++ там трошки інша виділена пам'яті. Создати щось інше?
А, он Максим скинул в группу все плюс плюс его предложение. Ну, так використовує його. Сейчас. Чого ти чекаєш? Групу C++. Максиме, ти коли кидаєш, кажи. Тобі ж є мікрофон. А, ну можна і я так, приведення. Приведення типів використати. Тобто явно вказати. І все. Так, а цього у нас нічого не показується. Ага. А тому що воно ще не працює. Так, скільки у нас було? Там 69, наскільки я пам'ятаю. Бачите, тебе написано справа, пам'ять процесор. А пам'ять процесора вижу. А яке є значення? Ну, та видає між 0 і 1. Можна клікнути, там, розширити чи. Та ні, не це, пам'ять. Клікай по пам'яті. Я розумію, що клікати по пам'яті. Воно нічого не хоче. О, а це згорнути? Так, да, воно наоборот було вже розвернуто. Так, тепер давай я тобі ще пропоную. Закоментуй 49-ту лінію коду. Закоментуй, а не прокоментуй. Я. Жень, выдели сверху кнопочкой, если что. Где? Выдели 49-ю строчку, сверху есть кнопка. Подскажи ему горячей клавишей. Сейчас. Да нет. Ctrl-K. Опа. Опа, что-то не то. Сломал, Максим, застосунок. Євгенія, закриває обозрівати. Напиши два слиши. На початку. А, ви маєте в виду це в коментарі? Я панул. Компілюй. Веди 100. А вот теперь память процессора есть. О, и бачите, что он с ней робится? Возрастает. Ого. Тобто бачимо, оно, що... оно и так выдавало 1, это имелось в виду 1 мегабайт. Правда, оно не росло совсем. Так, а зараз, бачите, у нас память... Ну, не дуже стрімко. Зупини, нажми Ctrl-C. Можно и так. А вот так. А ні, там Ctrl-C не нажмеш, там лише закрите. Запускай з другим скачанням. Запускай, веди там не 3, а 100. Жалко. Ну, приблизно так само, так. Ну, почти нічого не помінялось. Може, якщо там ввести по 1000. Пробують значення побольше? Ні. Розкоментуй звільнення на пам'яті. І запусти зараз знову. Сотка чи ні? Так, сотка. Тепер воно почти нічого не тратить. Воно може там стрибати трошки? Ні, воно йде просто паралельно. Тому що пам'ять виділяється та звільняється, виділяється та звільняється. Ну, думаю, це дуже гарна візуалізація, так, гарний приклад візуалізації того, як у вас буде виконуватись неконтрольоване використання. О, трошки збільшилось.
Неконтрольоване використання пам'яті у випадку, коли ви переплутаєте парність виклику, виділення пам'яті та очищення її. Угу. Так. Можна вирубати? Можна вирубати. Демку теж? Демку, яку демку? Ну, демонстрацію екрану. Так. Я повернусь на свій екран. Якщо я це зможу зробити. Там ми продовжимо розгляд теоретичного матеріалу, практичного теоретичного матеріалу. Так, є ще функція CLock. Ця функція виділяє пам'ять під n items елементів, розмір кожного з який у сайзі. Тобто, щоб не писати кожного разу, помножити на інти там, так, size of int. Ми можемо вказати наступним чином. Те ж саме. Лишись на дуже. Але тут приклад трошки інший. Ми користувач вводить. Давайте прочитаємо. Завжди функції malloc, cloc і free повинні виконуватись парами. Це ми розглянули memory leak. Тут бачите, написано memory leak. О, мій Бог. Правильно на англійському писати leak, memory leak. Потрібно буде потім виправити автору. При тривалій роботі програми. Для розміщення багатовимірних масивів у динамічній пам'яті потрібно ініціалізувати масив першої розмірності, а далі кожен елемент цього масиву ініціалізувати як масив другої розмірності і так далі. Аналогічно, але у оберненому порядку. Давайте. Трансформуємо наш приклад. Так, введення матриці. Але в мене пам'ятаєте приклад з таплом, ні? Можливо, всі не мають таплів. І я покажу вам ще такий новий тип даних. Який зветься структура. Що таке структура? Це об'єкт. Або не зовсім об'єкт, ну нехай буде об'єкт.
який може вміщувати у собі властивості різних типів. Конкретно мені потрібно б було помістити у цей об'єкт два значення: колоночок та рядків нашої матриці. Тому я маю тут написати t-type. Ну, давайте, щоб tuple type було зрозуміло. Тепер як використовувати ці та структури? На них можна посилатися. І з ними можна щось виконувати. А саме можна створювати динамічні масиви цих об'єктів структур. Або, якщо перефразувати, створювати динамічні масиви елементами, типом елементів цих масивів буде саме певна структура. Тобто тут у нас структура якась була. Є якийсь символ, масив символів, 21 та значення. Ну, воно трошки не має змісту у сенсі того, що це просто якась структура. Це вивід елементів таплу, де додавання таплу. Бачимо, що копіювання вказівника на масив символів до значення нашої структури, елемента структури, відбувається за допомогою функції string.cpy. Цікаво. Так, але, я не бачу. Delete tuple, add tuple. Так, у нас є структура user. Є tuple user. Це взагалі що за мова? Так. Всі структури.
Там Баландин просил передать, что у него тоже проблемы с интернетом. Так а кто ему? И что он скоро Заражает зайдет? за интернетом? Я не знаю, я думаю, он зайдет, объяснит. Да, добро, добро. После вопроса про интернет у половины вылетело. Сейчас этот перерыв. Вроде бы. Так, дивіться, зараз 10:19. Пропоную зараз показати, як повертається структура. Або зробити перерву хвилинок на 10. Мене всі чують. Да. Так, чутно. Повернутися о 10:30. Тобто вам не потрібно вилогінювати з сесії, або виходити, просто м'ютеся, ви так зам'ючені, та зустрічаємося о 10:30. З взглядом в будущее. Добре.
Так, ну що, продовжуємо? Так. Так. Так, у нас досі 9 чоловік. Нас стало більше. Наскільки? О, до речі, у вас англійська мова, да? Відкрита лекція. Да, вроде нет сегодня английского. 11 листопада, это завтра. А, по-другому. Завтра, может, и есть. Надо глянуть расписание. Ну, завтра, по идее, в это время Укрмова, там просто... А, Укр. Да, у нас скинуто просто на завтра лаба, поэтому Укры завтра нету. Ну да, я же про это и говорю. Вот, поэтому я бы вам рекомендовал використати шанс та... Просто це відкрита лекція буде проводити представник IT-компанії, вірніше, її директор. Бо та людина, яка буде вас потім з певною вірогідністю працевлаштовувати, і так, вона доволі таки цікаво розповідає, чим займається компанія Fluid Web. А Template Monster у нас нічого не планує проводити? Не знаю, поки що ні. Але можливо будуть. Ну, але крім Template Monsters є ще багато компаній. Да, я просто читав про них історію. Я якраз на англійський язик діяв про них як менюшку для прийняття на роботи. Тому мені цікаво було б послухати, що вони розказують. Ну, на цьому моменті я навіть вимкнув би запис, який виконується. Щоб тобі порозповідати. Але. Ну, дивись. Потужна компанія, але вона займається виключно вебом. Шаблони, вроді би, для сайтів і оформлення. Так, та шаблонами для сайтів. В них є свої продукти, одним з яких є Moto CMS, це система для створення сайтів та контенту для сайтів, тобто система для керування контентом сайтів. Content Management Systems. Яка написана на JavaScript, в принципі, вона є гарним проєктом з точки зору JS. Так, або TypeScript, я не в курсі, які там зараз поточні технології. Ось, багато випускників працюють саме на цьому продукті. У складі Template Monster. Ну, більш детально, звичайно, я розказувати не буду і не можу, тому що не знаю. Так, хорошо, можливо, в них були б відкриті якісь лекції, угу. Але вони проводять дні відкритих дверів, там, я думаю, про це можна подивитись, у них є Інстаграм. Раз покажу. І вони там публікують всі свої події. Ось, Template Monster HR. Ось, останнього, кого вони шукали, це WordPress. А, і це технічний саппорт, то бачиш, на програміст. Я якраз про це діло рекламу на англійській. Копірайтер. Тут вони шукали PHP-розробника, але який би специфікувався на WordPress. Ось, бачиш, у них є практики. Угу. Коли це було, тут новина дати. А, 27 мая. Тобто десь перед літом вони проводять агітацію до 15 червня. Так. І можуть взяти тебе на практику. Але вони. Ну, там вони розповідають більш детально про якісь вимоги до тебе. Але бачите, напрямок technical support. Тобто не програмісти. Угу.
Тут є вакансії QA, це тестувальник. BE, не пам'ятаю, що це таке. А, просто BE Hero Work at Home. Просто є ще бізнес-інженери, sales agenti. Ну, тобто, бач, вони все ж таки шукають Angular девелоперів. Тобто в них є вакансії, вон фронтенд інженер у январі і у січні на React, тобто є вакансії сучасні, але подивишся, угу, це буде в тебе можливість туди працевлаштовуватись. І це не так скоро, скажімо так. Тому що JavaScript у вас вже почався, ніщо, нічого не почалося, не починалося. Да вроді ні. Так, оце наш студент. Оце наш студент Ігор Полонський. Хто тут? Все ще вчиться, чи вже вийшов? Ігор вже вийшов, а інший вчиться, але. Тут начебто ніхто не бігає з наших. Тут ці люди також не знаю. А, це Львів. Це наша студентка. Це філолог. Це наша співробітниця, вона там якісь курси проходила. Можливо, тут ще. А, це інший. Якийсь офіс. Ну, прикольна компанія, але є невеличкі такі особливості у неї щодо. Technical support, або хто ця команда, не знаю. Це наш студент. Це наш студент. Це наша випускниця Могилянки. Багато там людей працюють. Нічого. Ну, як перше місце роботи, дуже гарно. Я слышал, что они в последнее время в основном начинают набирать студентов, чтобы немножко занизить зарплату там, и все дела. Ну, я не буду коментувати цей. Це питання. Чому? Тому що, ну, ви вільні обирати будь-яку роботу, яка вас влаштовує за багатьма критеріями, одним з яких є рівень зарплати. Ну, що значить, набираємо студентів, щоб знизити рівень зарплати. Ну, у джуніорів є певні ці значення цієї зарплати, але щоб прям занизити. Не знаю, там були самі. Ну, тобто дивись, що це мається на увазі, на що я натякаю? Є там Template Monster, це не єдина компанія в Миколаєві. Так, і ти туди, тебе має спонукати певні твої бажання. Але компанія гарна. Хорошо, спасибо. З точки зору цієї. Але, наприклад, багато наших випускників там починали працювати, а зараз працюють в інших компаніях. Видимо, все-таки не понравилось. Ні, ну чого, вони там пропрацювали певний час, але людина така, що вона постійно шукає щось нове. Щось нове, можливо, щось краще, можливо, просто розвивається. Ну, я, наприклад, змінив 2 місця роботи, навіть 3 в IT-компаніях. Тобто, ну, і причиною, різні причини були зміни роботи, звільнення, якісь
тому що скорочення бюджету компанії, в мене таке було. Потім я був насичений вже технологіями, мені просто хотілося щось більш актуальне використовувати. Ось. Ну, тобто. І при цьому я не працював в Template Monster. Тобто у всіх компаніях такі у співробітників можуть виникати почуття, що вони будуть хотіти шукати щось нового. Ну, поки є можливість, чому це робити. Тому. Це також політика. Ну, тому що я знаю, що там є мої знайомі, які працюють там не 2, не 3 роки, а 10 років. Тобто щось їх там тримає. І певне, тому що це люди вже з дітьми. Так, в них є сім'ї, які потрібно забезпечувати. Якщо, і я так думаю, вони просто так не кидали роботу, яка б не забезпечувала там або не задовільняла їх якимось вимогам. Тому різні бувають ситуації, але як початкова якась платформа, ну, можливо, це буде добре. Угу. Але перед вами буде складний вибір, тому що IT-компаній багато. От якщо даже подивитись на наш інстаграм, де він там, я вчора публікував вакансії іншої компанії. Ну, вона менша, вона більш продуктова, там не стільки співробітників, але, наприклад, вони шукають там за актуальними технологіями. Програмістів. Є шанс, що вона ще більше стане. Ну, не знаю, ну, але дивіться. Ну, моя порада. Обирайте на якомусь етапі вашої роботи ті вакансії, технології яких ви б могли використовувати при звільненні з цієї роботи. Угу. Ну, тобто, якщо влаштуватись, наприклад, до Template Monster'ів, на PHP там або на WordPress, у них там була вакансія WordPress, то після того, щоб піти на якусь іншу роботу в WordPress-розробником, так буде складно, тому вам прийдеться вивчати щось нове. Ну, якщо ви підете туди до Template Monster'ів, наприклад, на AngularJS, то вам все рівно прийдеться вивчати, наприклад, ReactJS, як от на цих компаніях. Угу. Що там? Ну, тут React Native. Навіть сюди, пішовши на React Native, вам прийдеться потім вивчати додатково, наприклад, більш детально чистий React для вебу. Бо React Native — це для мобільних застосунків. Так. І, в принципі, там є необхідність вивчати, тобто тут ви можете піти потім і на React для вебу, і на мобайл також. Тобто тут більше шансів, наприклад, якщо у вас закриється проєкт, так, або там закриється проєкт, десь там, то про це влаштуватися. Але бачите, доки нема вакансій, до речі, C++. Раз уж ми так трошки пофілософствуємо про стан компаній, та хто ж там такий запіздалий? Миколаїв. Ти опишся, Миколаїв. Ось, бачите, ринок праці Миколаєва.
Ну, 600-900 уже неплохо. Шо-шо-шо? Ну так, джуніор 600. 900 это уже неплохо. Ну, це середнє за статистикою DAO. Потім є Blink Reaction. Це FFW. Тут трошки застаріла статистика 6 років назад. Кама IT зараз по-іншому називається, але є така компанія. Так, пише. Після чого тобі було погано, Жарьов? Лобологік є, Lognet не знаю. MobiDev існує. Приватбанк існує. Synthes Technologies називається ExtraVest. Totem Games можливо існує. Template Monster існує. Ну. Але це події 2014 року. Немножко застаріла інформація. Дуже застаріла. Компанії, наприклад, тут немає багатьох компаній. Ну, але ключові гравці ринку є, але їх більше. Наприклад, давайте спробуємо. Тут немає компанії Post Industry. Тут немає багатьох інших компаній з роботом. Всі категорії. Дивимося. Фінтеклабу немає. Він був спонсором нашого івенту попереднього хакатону та був спонсором останнього конкурсу стартапів. Ну, ви на першому курсі. Тобто Fintech Lab і Java. Mm-hmm. Далі iOS Developer. Він міг, не знаю, ну і є така. QA. Що за компанія? Nico Technologies. Теж крута компанія. Там JavaScript стек. Там працюють наші випускники. FFW — це PHP. Але бачите, вони також на React, на Node, на Vue. Ага, вони шукають фронтенда. Kender Global Services, не знаю, що це таке. Але є якась. Миколаїв або віддалено. Це Smart Solutions Windmill. Global Logic. Не вовсі шукають. О, бачите, це також темплейт монстра Motopress. Вони шукають React розробники і темплейт монстра, наприклад, у Києві або Львові, Миколаєві. Бачите, не те саме посилання, вони шукають WordPress PHP-шники. Але один на. І тут також фронтенд, тут WordPress, middle для React, якийсь фронт. Ну, певно, що можливо React, можливо Angular. У Geeks4Less шукають Angular девелоперів. У Geeks4Less взагалі там дуже великий стек, там можна знайти будь-яку вакансію. Fintech Lab, Post Industria, Upland, MobiDev, Braytech в нас ще є. Там можна працювати PHP-девелопером, можна DevOps працювати. Кортека, ну вона шукає Project Manager, але туди влаштовується, можна влаштуватися iOS-розробником, Android-розробником. Більше вакансій. Post Industria проводить, до речі, відбіркові курси. Vistar Lab, iOS та Android. Працюють далі. Випускники Track and Sure. Middle Angular Developer. Тобто багато компаній. Так, але зараз GlobalLogic, Track and Sure, Geeks4Less, MobiDev. Ну ось такий ринок. Скину посилання, але бачите, що в ньому не присутні від слова взагалі C++.
Так, повернемося до наших C++ проєктів. Це не означає, що там ніде не використовується C++, або означає, що ніде не використовується. Але у проєктах він може бути використаний розробниками, які писали проєкти до вас. Ну, наприклад, GlobalLogic. Є. І C++ вам дозволяє набагато детальніше вивчити аспекти мов програмування на системному рівні. Тобто от зараз я перед вами ставлю задачі не просто скопіювати там одні дані і інші, так, а вже натякаю на те, що ви повинні контролювати пам'ять. Так, але я ж хотів подивитися, що тут робить FluidWeb. Це не FluidWeb. Де ж в них компанія? Фейсбук. Ви зареєстровані в Фейсбуці? Ольга Васильєва. Да, але не пользуюсь. Дуже погано. Да, как-то есть Instagram, и он на основе Фейсбука, поэтому даже не нужно. Та я то розумію. Добре, FluidWeb. Ось ця компанія. Де їх сайт? Ага. Це що? Ось їх сайт? Ну, поки він, певно, ще в розробці. Бо, можливо, якесь таке посилання. Але технології там актуальні. Так, повернемося до C++, бо ми вже витратили 25 хвилин на огляд ринку праці. Ми зупинилися з вами на використанні якоїсь задачі. Мені потрібно було записати структуру, яка в себе буде розміщувати колонки, кількість колонок та кількість рядків у матриці,
Але, наприклад, можна створити структуру books, так, і певний екземпляр book. Але, наприклад, для цього. Щоб задекларувати дві нові книги або дві нові матриці, нам потрібно буде, до речі, можна назвати нашу структуру матриці. Отак от вона декларується, ось так копіюється за допомогою функції strcpy-copy, string-copy, значення до властивості екземпляру структури book1. Так, тому давайте спробуємо імплементувати наше завдання. Так, TypeDef. Спробуємо. Створюємо матрицю. Так, матрикс. Повертаємо матрикс. Створюємо нашу матрицю, struct matrix, указуємо. Ну, постійно потрібно писати, що слово структура, і, наприклад, matrix маленьким. Тобто ця назва зміни – це її типи. Ну і ключове слово структура, коли ми працюємо зі структурами, судячи з цього прикладу, бачите, struct, потім тип структури, потім екземпляр структури. До цієї матриці можна звернутися до властивості rows. Цієї матриці matrix 1 можливо звернутися за допомогою оператора отримання доступу, який називається точка. Матрикс. Крапка. Бачите, підказка. Висвічуються колонки. Наприклад, колонки це будуть М. Матрикс. Точка columns, будем, і ми повертаємо матрикс. Це наша функція, але тут потрібно трошки по-іншому переписати код. M привласнити, N привласнити мінус 1. Ось. І потім тут
думаю, main matrix, головна матриця. Чи була якась різниця, ви трошки зрозуміли. Ось, і зробити перевірку цю. If main matrix, точка columns, дорівнює мінус один. Або за якихось причин main matrix rows дорівнює мінус один. То тоді ми завершаємо нашу функцію. Виходимо return мінус один. Перевірку ми винесли сюди, тому що ми введення значень матриці. Ми перевірили таким чином. Тобто до інта можна записати мінус один. А можна зробити трошки красивіше. Наприклад, давайте створимо скрін статус. Подивіться, чим зручна структура, що за помилка. Там std приписати перед стрінг. Неможливо. Так не вийде. Так, можливо, не вийде. Є тільки чари. Бач? Чому? Тому що це C. А чому ми просто не пропишемо using std? Так я ж написав. Там просто цього ні. Тут просто немає. Дивіться, зараз покажу. У чому різниця між C та C++? Там немає. Ну, можливо, вони якось і є. Але як вони використовуються, не знаю поки що. Але або не пам'ятаю. Тому ми не будемо використовувати стрінг, який ми звикли використовувати в C++. Можна створити ще один репл. Вибрати вже не C, як я обрав, так, а C++. Та розмістити цей код C++. Бачите, тут вже є. А, можливо, є острім. Але тут нам усі контейнери немає EOStream.
щоб використовувати стрінги, але. Та що я тут напишу user namespace? Бачите, стрінги нормально, тут код буде майже працювати, крім помилочок. Але я просто не хочу зараз перемикатися на C++, тому що хочу продемонструвати вам роботу з масивами чарів, так, символів, щоб ви собі уявляли, що строки або рядки текстові — це масиви символів. Тому це можна показати вам дві функції string-compare та string-copy. Так, char. І судячи з прикладу, там був, наприклад, 50. Бо нам потрібно, наприклад, 10, 50 нам не потрібно. Так, і коли в нас виникає помилка, це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ну, ладно, 20. Я вже не... Я пишу Matrix. Статус. Як мені записати invalid size? До цієї зміни. Мені потрібно використати функцію string copy CPI. Так, і мені потрібно ще та начебто так. Так. Відразу можна ще проініціалізувати наші змінні. Матриця мінус один. А інт мінус один, тобто відразу не існує, що помилкова матриця. Створюється. Будьте здорові. Ось, а потім, якщо дані введені коректно до МТН, вона записується. Наприклад, correct size. Але ми бачимо, що в нас має бути ось так.
І ми можемо написати return. Що матриця. Але мене зараз ця частина. Дуже сильно спокою, тому що, бачите, виконується одні і ті ж самі функції. Потрібно створити функцію, наприклад, void. SetValues. І сюди передати int m, int m та char status 20. То я створив функцію, яка просто буде встановлювати значення до нашої матриці. І сюди скопіюю. Struct. Я збрехав. Тут потрібно написати struct matrix. У нас наша функція встановить значення та поверне екземпляр структури матриці і привласнить його там кудись далі. Struct matrix new matrix. Мен. Ну, допустим, статус. Ось. І потім мені потрібно буде лише написати навіть тут не створювати матрицю. Відразу викликати функцію setValues. Далі вказати m, n. Ого. Ага. Посилання на статус. Так, undeclared, undefined, status. Ага. Тому що тут потрібно значення вказувати, інвалід. Size. В цьому випадку MN та correct size. Ось зводні, що має бути якась глобальна зміна, яка зберігає значення, тобто отак от зберігати константні значення якісь не дуже гарно. Ну, ви вмієте це робити. Що там в нас була? Директива define. Я
трошки скорочу, інвалід. Можна так робити усі чи ні? Не знаю. Відіть себе. See, define, set link. Так, там не потрібно дорівнює. Так, повернемося до наших матриць все ж таки до кінця. Стільки всього розповідаю. І це ми лише з вами до нашої задачі. Ми виділяємо пам'ять під матрицю. Бачите, у нас навіть буде використовуватись підвійний вказівник. Я вже це малював. Ось що ми будемо робити. Тобто бачите, що позначає дві зірочки в нашому коді прикладу. Ми виділяємо пам'ять під M комірок. Оце у нас M. В якій буде зберігатися, бачите, за розміром вказівник на адресу на інший масив, тобто ось ця зірочка. Тобто бачите, оця зірочка знаходиться у комірках вказівника, подвійного вказівника. Я це скину до телеграма, щоб ви не забули. Настя. Що за Настя? Я ще й прислала мені фотки. Так. Подстава буде. Подстава. Какую правильно зробити? Ідея зрозуміла, так? Я вам
по шовку. Ну, посилання на зображення подвійних масивів. Тому продовжуємо модифікувати наш код. Так, це ми виконали перевірку, додали матриці. Потім, дивіться, як буде змінюватись наш код, який буде модифікувати або ініціалізувати нашу матрицю. Тобто, то була перша версія. Так. Зараз я трошки структурую, щоб було візуально видно, що до чого відноситься. Так, тепер ми отримували тоді посилання на одномірну, на одномірний масив, на набір елементів у вигляді рядка, так, або якоїсь сукупності. Зараз у нас матриця, тому ми повинні сюди передати подвійний масив. А давайте його відразу назву матриця. Але я трошки ще зроблю складніше. Чому? Тому що масив значень. І тут я не модифікував, якщо у нас матрикс статус. Тобто я порівнюю значення статусу створення матриці основної з інвалідом. Якщо він, вона там встановлений статус інвалід, тобто щось було не введено, то повертаємо return 1 і виходимо з нашої функції main. Але enter array size, повернули матрицю. Тепер init array, ми вказуємо наш array values. Що я пропоную зробити? Я пропоную трансформувати не array, а init matrix. Тут змінити назву за логікою, enter matrix. Не знаю, можна писати size чи ні. Ну, нехай буде matrix size. Enter matrix. Ось вона нам поверне матрицю. Ми перевіримо матрицю на валідність, чи є там валідним статус. От, потім нам потрібно буде ініціалізувати матрицю.
Ми сюди передамо наш main matrix. Почему это выглядит как несколько бессонных ночей? Тому що ви на першому курсі лише. А в мене 150 років досвіду. Тому це все нормально. Тобто, і ми, дивіться, цей масив, який ми будемо ініціалізувати рандомними значеннями, ми назвемо його values, і він буде де міститися, Максим? У структурі матриці. Тобто int зірочка, зірочка, values. Тобто посилання на двовимірний масив значень нашої матриці. Тому в методі initMatrix ми будемо експериментувати вже з матрицею. Я так гадаю, що struct matrix. Це буде собі містити наші значення, які ми ввели. Тому ми ініціалізуємо наш рандомайзер int і я створюю прямо тут. Values масив. Як мені тут отримати нашу M? M це у нас типу перше ми що встановлюємо наші M це рядки нашої матриці. Так, ну давайте спробуємо просто написати matrix. Не спробуємо, а напишемо matrix M. І це вже чогось помилка. No member M in struct matrix. Ага. Чому? Тому що я мав написати тут rows. Так. Це ми привласнюємо rows. Трошки промазав. Тому тут у нас matrix rows. Потім під кожну колонку ми, бачите, тобто ми ініціалізуємо. Як це читається українською? Так, щоб можна було вимовити. Ініціюємо. Ні. Та вроді да. Ні, ініціюємо, це коли ми щось починаємо. Ну, з русского нам нужно ініціюємо? Ні, ініціалізуємо. Є таке поняття ініціалізація. Ось. Є ініціація. Ініціалізувати. Ініціалізовуємо. Навіть ви вимовити не можете. Але тому що просто в нас зараз мозок трошки налаштований на розуміння штучної мови, так тому ми трошки тупимо з мова буде на русском ініціалізовуємо, а як буде на українському русском ініціалізуємо. Тут, ну дивіться, так, це у нас яка сторінка? 88. Тут є бачите, ініціалізувати. Тобто можна ініціалізувати щось там.
Так, повернемося до нашої 88-ї. А, це вона вже була. Прямо на цій же сторінці я недавно читав це слово. Ну, memory like замість memory like це окремо. Так, повернемося до нашого коду. Тобто за цією схемою ми повинні проініціалізувати ось цей рядок. Це у нас виходить колоночка. Ні, рядки ми будемо визначати, виділяти пам'ять під рядки. Так, тут, звичайно, у нас буде. Але зверніть увагу, що ми виділили size of вказівник на int, так? Не на int, як у цьому випадку, тому що тут в нас, бачите, за картинкою, тут вказівники. Тобто вони в пам'яті займають, можливо, такий же розмір, можливо, якийсь інший, але ми у коді прописуємо, що саме на вказівники ми визначаємо, під них ми виділяємо пам'ять. Можна навіть запринтефити. Size of pointer дорівнює там 900D. Ми побачили, що це в нас таке slash n. Так, але значення array це в нас values. І ми тепер під кількість колонок matrix поділяємо пам'ять за допомогою функції колок. Сіалок. Ну, я ще колок, сіалок то таке. Можливо, некоректно читаю column center. Це за винт. Потім у нас йде цикл з індексом j. Поки J менше за розмір, за кількість наших колонок, matrix column. Бачите, як зручно використовувати об'єкт матрицю. Я натискаю крапочку, так, і бачу всі властивості, всі значення, які я буду привласнювати матриці. Так. Кількість колонок, кількість рядків та статус. До речі, тут можна відразу, щоб не створювати. Ну, давайте створимо попередню додаткову зміну. Але тут будуть логічні цікаві моменти. Тобто ми зараз, бачите, використовуємо виділення пам'яті. Що потрібно нам обов'язково зробити при цьому? Після цього вказу. Хто знає? Хто пам'ятає, хто ще у цій матриці знаходиться? Женя? Дан? Так, мене взагалі чутно?
Слышно. Да-да. Да-да. Що нам потрібно обов'язково зробити після того, як ми виділили пам'ять? Освободіть її. Освободіть Віллі. Так. Її потрібно буде звільняти. Ми лише зараз виділяємо її. Тому повернемося до нашого коду. А де він був? Ось, і дивіться, я створив подвійний вказівник на Values. І потім я в нашій матриці маю привласнити matrix.values, привласнити ці values. Так, ну що, давайте спробуємо хоча б. Тут будуть помилки, ми зараз не будемо контролювати звільнене пам'яті. Мені вже весело. Виведення скопіюємо. Вам буде домашнє завдання дописати звільнені пам'яті. Я її наведу. Ви її будете звільняти пам'ять. Так, тут int. І тут ми передамо структуру матриці, struct. Тобто всю матрицю, яку нам потрібно, значення елементів якої нам потрібно вивести, struct matrix matrix. Ці властивості в нас вже будуть зберігатися у матриці, як в єдиному об'єкті. Напишемо dynamic matrix. Це в нас буде rows. Це в нас будуть колоночки. Кемці ми керуємось по matrix rows. Ми ітеруємось по matrix columns. І ми виводимо нашу улюблену помилку з табуляцією чи з перенесенням строки n, це у нас кількість колоночок. Matrix columns. Тут наш у матриці будуть зберігатися значення у зміні values. Так, і чогось тут помилка в printf. Чому?
Ага. Це правильно. Я пропонував, забув одну фігурну скобку. Так, ну я гадаю, що воно буде працювати, а ви як гадаєте? Тобто вводжу матрицю. Init matrix. Main matrix, так, що я повертаю, під час ініціалізації матриці, до речі, невірно зробив, matrix. Яка нам має повернути? Краще буде. Ну, щоб було зрозуміліше, тоді я, можливо, через, не пам'ятаю, через що я то працював, чи через вказівники, чи ні, але зараз трошки інакше init. Типа main matrix. Де? Власне, ти need matrix, і потім нам цю need matrix потрібно вивести, і тут буде написано main matrix. Але я закоментую, тому що free matrix. Ну, які шанси того, що тут згенерується матриця? Ну, якісь є. Так, потрібно ввести розмірність. Ого. Красиво. Ну, це ворнінги мені всі відобразилися, ті, які я там. Написав, бачите. Але. Valid size of the matrix. Де там було. А, на початку. Is enter size of matrix. Так. Ну, я веду 5. Як правильно ввести скан? Скан, скан, скан. Де скан? Ага, через проміжок. 5 на 2, наприклад. Exit status 255. Ну, це вже цікаво. Чому ж тут? Проблемка. А ви не кинете этот код? Шо-шо-шо? Так, кину код. Ну, домашній же на основі этого кода. Як це я не скину вам цей код? Ну, можете не знати. Да.
Я буду починати виправляти, а закінчувати виправляти будете ви власноруч. Як виразився, висловився Євгеній? Чому це виглядає як довгі безсонні ночі? Пару, а не пару безсонних ночей. Так, дивіться, як дебажити або відлагоджувати код без відлагодження. Можна ставити мітки. Мітки будемо ставити за допомогою функції printf. Так, і перша мітка – це лейбл 0. І щоб кожного разу не сканувати, ну ладно, пускай буде сканувати. Лейбл 0 це в нас тут буде викликатись, потім лейбл 1 це зайде у наш цикл. Можливо, давайте лейбл 1 буде у нас вже у функції 1. Enter matrix sizes. Потім буде входження до мітки 2. Потім буде init matrix. Table 3. Таким чином у нас буде виводитися текст, і ми будемо бачити етапи виконання програми. Тобто лейбл 1 спрацював, бачите? Лейбл 0 поки що не спрацював, тому що 5 проміжок 2. Enter. Спрацював лейбл 2, а потім спрацював лейбл 0. Тобто, бачите, у нас зайшло до функції. Де у нас лейбл 2? Тобто бачите лейбл 2? Зайшло до функції введення. Я гадаю, що тут просто якась помилка з цим використанням. Можливо, так. Ні. Можливо, так. Так, ну вже не викинула нуль. Лейбл 2 спрацював, але не спрацював лейбл 3 чомусь. Segmentation fault. І мені гадає, я гадаю, що взагалі закрашилась функція string compare. Так, я хочу вивести set values нашої матриці. І вона повертається enter max size, matrix size. О, так бачите, яка тут помилка. Іван Сергійович. Що зробив? Він не повернув матрицю. Я тут повинен був повернути матрицю.
Return matrix. New matrix. Ну, тому що, бачите, set values повертав би матрицю і привласнював потім enter matrix, matrix. І тому я дивлюсь, що тут ми в enter matrix size нам повертається вже матриця з нашими значеннями. Ну, має запрацювати вже краще. Так, label 0, 5, 2. Ну, вже цікавіше. Так, я хочу ось в цій точці, до того, як я скомпілю, буду перевіряти на статус інвалід, подивитись, що в мене зберігатиметься у матриці. Тобто я візьму цю матрицю і по одинці виведу значення розмірів та значення статусу. Десь там у мене був printf. Так, це буде main matrix. Там много ще докушти хочеться. Очень. Ні. Дивіться, давайте я виведу. Алло, або давайте ви підете. Так, ви помрете. Тому я об'являю. Та я думаю, я без вас це виведу, так, скину вам просто код. Тому на сьогодні практичне заняття з вашою групою завершення. Вдалого вам дня, наснаги у фіксингу моїх багів, але все буде записано в відео, код я вам скину, будете переглядати і дивитись. Або красивіше було б зробити код не скидувати. Так, і по відео. Ні, лучше збросить. Ну чого? Давайте, ну, поки ви ще на першому курсі. Ви нас помучуєте? Я вас трошки буду мучити, тому що ви повинні будете всі вивчити, як це робиться. А можете нажати на секундочку вот на код repl.it, і ми посмотримо. Ні. Жаль. Грустно. Ні, ну чого, запис іде, тому можна буде побачити. Але я видалю цей репл кусочок. Скопіюю його кудись собі. І потім, можливо, через пару днів, якщо у вас буде проблемки, то ви напишете і скажете, Іван Сергійович. Вони в будь-якому випадку будуть. Ну, я це побачу, коли хоча б передивлю статистику перегляду відео. Тому що код аналізувати, звичайно, краще, але от просто реальний приклад, трошки займу вашого часу. Ми на третьому курсі вивчаємо фреймворк Laravel. Ось. У нас вже є вихідний код проекту, типу там просто примітивний застосунок, він додає там туду таски та видаляє, редагує їх. Але для того, щоб вивчити архітектуру фреймворку, цього проекту достатньо, але він простий. І в нас вже є сходний код. Але ніхто з хлопців не зміг розібрати структуру цього проекту, і прийшлося мені шукати додаткові відео, де покроково саме аналогічний продукт, проект розглядають більш детально. Чому? Тому що в нас була документація, в нас був вже готовий проект, але хлопці не змогли розібратися, ну, дуже складно було розібратися їм з тим, як воно всередині працює. Так само і тут. Якщо ви не перенаберете цей код вручну, ви не зрозумієте. Ось. Тому давайте зробимо так. Не знаю, лично я беру кусочки коду, закидываю в Google і починаю читати, що, где що означає. Так проще як-то. Так зручніше. Я так само роблю. Але бачите, дебажити і використовувати, відлагоджувати та використовувати вже існуючі куски коду потрібно.
коли ви будете писати, ви будете бачити, що воно до чого змінюється. То нам потребується потратити ще скільки там, час 50 на те, щоб пересмотреть це відео і одновременно з цим записувати, кожен раз ставити на паузу. Ну дивіться, я пропоную вам обрати жертв, які це зроблять. Наприклад, там кого не було на першій парі сьогодні. Так, там хтось запізнив. У когось там було, комусь було погано, то я гадаю, що C++ вилікує. Всі головні там проблеми. Подорожник поможе. Подорожник поможе. То я скину це, тільки допишу його. Добре. Да. Тоді на сьогодні все. Хотів би сказати гарних вихідних, але... канікули... Ой, канікули. Канікули 20. Це не канікули, так. Да. Декабря. Добре, домовились. Скину код. Але трошки допишу його. Спасибо. Спасибо. Гарного усім дня. До побачення. До свидания. Уже приятного аппетита.